Прекрасного дня, доброго дня, вітаю вас в магазині «Акварель». «Акварель» – це завжди вигідна акварель, де можете придбати все для творчих задумів. Щаслива дівчина може сьогодні забрати ноутбук. Її звати Наталія. Дівчата, можливо, це ваш ноутбук. Її звати Наталія. І фамілія в неї Крушинська. Є така у нас? Наталія Крушинська. Обласки. Наталія, я вас поздравляю. Це є Крушинська Наталія. Я покажу вашу фотографію в паспорті. Я вітаю. Вона виграє ноутбук. Головний приз у студії, будь ласка. Thank you.